даний час в рамках кримінального провадження призначена комісійна судово-медична експертиза щодо обставин та причин смерті породіллі. З метою об'єктивності виконання судово-медичної експертизи було прийнято рішення про проведення даної експертизи за межами Тернопільської області, тобто в іншій області, а саме в обласному бюро судово-медичної експертизи. На даний час експертиза перебуває на виконанні. За результатами проведення судово-медичної експертизи буде встановлена причина смерті породіллі, а також буде надана об'єктивна оцінка діям лікарів одного із пологових будинків міста Тернополя.